Олександри та глядачі. Перш за все, дозвольте імені цього оргкомітету конкурсу привітати вас. Та оголосити, що 5-й міжнародний фестиваль конкурс мистецтв World of Talents «Світ талантів» офіційно вважається відкритим. Ваші обласки. Золотим зарепатом сьогодні проліться мистецтво на різноманітніших жанрах, а то ви будь учасники зможете нагадати нам, що мистецтво – це те, без чого неможливо розвитку людство в цілому. Воно наповнює життя яскравими барвами та вірою у прекрасне. І ми переконані, що цей конкурс вразить всіх нас. Вірно? Дякуємо. Я хочу наголосити, що наш конкурс має статус міжнародного і